Козак Мамай замість серпа та молота. Багато років на стіні п'ятиповерхівки на вулиці Гагаріна була радянська символіка та напис «Слава труду». Кілька років поспіль фасад будинку хотіли, так би мовити, декомунізувати. Місяць тому комунальники фасад утеплили, тепер за діло взявся художник Андрій Томчишин. Це не буде класичний козак Мамай, так як в народній картині. Це буде така більш інтерпретація на сьогоднішній день. Він буде зображений не в козацькій формі, а в формі наших вояків АТО. Ще є роботи, тому що я працюю не балончиками, не класичним способом, пензликами. Сам художник зізнається, хоч й має досвід розпису на стінах, та малюнок таких вражаючих розмірів довелось творити вперше. Каже, сподівається завершити роботу до Дня Незалежності. А в міському управлінні житлово-комунального господарства кажуть, спочатку стіну думали прикрасити і вишиванкою, і петриківським розписом. Та нині раді, що обрали малюнок із сюжетом. В кінці кінців зійшлися на тому, що козак-захисник вітчизни буде оптимальний варіант. Перегукується з історією, з нашою. Обійшовся мурал місту у 115 тисяч гривень. Та на цьому комунальники зупинятись не будуть. У планах намалювати ще три. Наступний з'явиться на десятиповерхівці, що на вулиці Курчатова. Це буде малюнок на екологічну тематику. Створять його восени до Днів сталої енергії.